Так, добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. 18:54. Я вже помилась, розділась, кинула віщі в машинку, вони стираються. Слава Богу, вода світє, слухайте, знобить трошки мене. Помірила температуру 37, значить, дивіться, а при 37 лучше нічого не пити, да, дівчатки? Це, напевно, бореться організм цією якоюсь заразою внутрі, да? Ви розумієте, от я вчора, сьогодні ж субота, я ж вчора хазяйка була дома. Ну, я лежала, спала. Ну, в то время, коли я лежала, спала, я пропересосила, помила поли, пройшлась по надворі. Ви розумієте, я не тільки я одна така, да, дівчатки? От коли ти трошки прихворів, мені кажеться, треба ходити на ногах. От сьогодні на роботі. Ну, якби, я ж не ходяча бацила, ну, правильно? Ну, сумпліться. Та зараз всі з сумплями, з кашлем, з усім. Я думаю, що ніякого вірусу в мене там... Ну, щось може є, ну, я п'ю таблетки. Ну, що, ні, дівчатки? Я думаю, що все треба на ногах переносити. Да? Так, красотулі, думаю, нічого це нема. Чихаю, і, ну, і температура 37,2. Ви знаєте, прийшла, сьогодні на роботі їли сосиску в тісті. І що я ще їла? А нічого більше не їла, бо не було время сьогодні їсти, чесно. Сосиска в тісті на ходу залітала. Я зараз думаю, що мені ввечері поїсти. Дівочки, дивлюся, в мене є кабачкова ікра. Ви знаєте, як я її люблю? І в мене є білий свіжий хлібчик. Як ви собі думаєте? Я зараз відкрию баночку, насиплю в тарілочку, візьму маленьку ложечку, наріжу за, ну я знаю, наверно, 3 кусочки хліба і плотненько поїм. Я так хочу кабачкову ікру, що ви навіть не представляєте, наверно, вона мені сниться. Я оце спокійно можу пів баночки і пів булочки хліба. А ви знаєте, коли такий апетит серйозний, то щось такого хочеться, правильно? Я все-таки, дівчатки, рішила, ви знаєте, я не буду худати. Я відкрила свій шкафчик, у мене стільки віщей. Та це що, мені треба худати віщі м'яти? Та в житті. Красотуля, знайшла цей халат в горошок, а він тако, знаєте, підв'язав мене, але встаю і в мене все відкрите. Ну все, тіло дуже дихати, ви розумієте? Коли ви приходите вдома, прийняли душ, ви не дуже не вдівати халат, щоб він вас закривав. От, допустим, в мене цей халатик, у мене все тіло дихає. Я думаю, ні-ні, Світуль, слухайте, що засупилася я конкретно. Я така дивлюся в свій шкафчик, он платічка висять, думаю, Світ. Плаття висять, ти хочеш худати. Хто їх буде носити? Ніколи. Так що, любі мої дівулечки, розказую вам ще. Зараз дивлюся, от у мене висить там одне платтячко, друге, третє. Ну, їх дуже-дуже в мене багато. Я ж взагалі плаття люблю. Ще раз вам хочу сказати, дівчатки, чи воно коротке, чи воно длинне. Ось ви на нього подивились утром, вділи і пішли. Ви мене розумієте? Зараз іде діло к осені. Дівчатки, що там таке? Ми всі хочемо одягати ласіни. Навіть якщо у мене повненька, запомніть раз і навсегда. Одівайте ласіни, одівайте футболочки, одівайте кросовочки. І просто летящей походкою ви вийшли із дома і просто пішли. Вам удобно, вам комфортно. Ви мене розумієте? Дівчатки, настане час. Бачите, я сидю. Він у мене розчепірився, а я його між ноги тако склала. Та нічого вже й не видно. Ви поняли? Так що я вам кажу, якщо десь щось не сходиться, є поясок. Натягнули животик, дихнули, десь булавку зробили, десь хай так і буде. Ну а що робити, викидати його та в житті. Так, любі мої дівулечки, ну про віщі вам розказала, про все розказала. Зараз піду, наїмся кабачкової ікри, наріжу за 5 кусків хліба, поїм і все. Дівчатки мої любі, все одно, колись найду я собі режисера і зроблю передачу без комплексів. Запомніть раз і навсегда. Красива жінка, пишна жінка, красива жінка, худа жінка. Да немає некрасивої жінки. От ви у мене полненька, да, дивіться. Я, допустим, от хочу худати, да, сідаю на дієту, сидю, скидаю 15 кілограм, дівчатки. За неділю я набираю 20 кілограм. Да, якщо ми склонні до повноти, ми ніколи в житті не будемо худенькими. Запомніть раз і навсегда. Дивіться, от іде худенька, а йде полненька, да, вона думає, боже, як я хочу поправитись, а не можу. Тоже проблема, да? Худою проблема, повною. Да нема ніякої проблеми, нема ніякого комплексу. Ми всі красотки. От ви у мене повненька, красивенька. Кожній жінці є своя ізюминка. У вас є животик, хай буде. У вас є попа, хай буде. У вас є губки, хай буде. Дівочки, от Світулечка заплела русу косу, заперезала халатка, іду наїмся і ля. Дівочки, ви знаєте, я раніше ходила вся в чорному. Для мене були чорні вещі, це святе. Штани і юбка в пол. Дівочки, тепер я просто понімаю. Ну, я взагалі, ви бачите мій гардероб. Дівчатки, я носю все. Я вдіваю короткі шорти, я вдіваю коротке плаття, я вдіваю длинне плаття. Дівулечки мої, відкривайте свій шкаф і да, ось, допустим, у когось висить в шкафу гіпюрова юбка. Да? Вона ще, знаєте, з тих времен. Так, щоб ви розуміли, ця гіпюрова юбка зараз в моді. Дивіться, я ніколи не слідю за модою. От я коли йду на базарі, мені подобається віч, я її купляю, дівчатки, я її просто купляю. Я взагалі всю життя люблю
щоб був би носочок ілі остренький, там, ілі квадратненький, да? От мені в ньому вдобно і все. От просто, я люблю острий носочок. Так що, мої хорошенькі, запам'ятайте раз і навсегда. Ми всі красуні. Є, будемо, і є, були і будемо. Нема некрасивої жінки. Є мужчини, які плохо дивляться, а мужчина ми відкриємо глазки. Так що, любі, йдемте повечеряємо, ляжемо на правий бочок, одіялко під ножки, ручку під подушку і спати. Дівчатки, я вже вам спокійної ночі сказала, але голодна спати не можу. Слухайте, підходжу на кухню. Я ж забула, Альбінка дала ребра. Дівчатки, хай все становиться. А я голодна спати не ляжу. Цей халат. Ні, я ще не можу опустити камеру, тому що він у мене тако, знаєте, починає від мого животика, закінчує моїми ножками, все тако, знаєте, відкрито, тому що він на мене не сходиться. Він без пуговичок, а на поясочку. Ну, скільки могла, скільки затягнулася. Дівчатки, в Альбіни ребра, от дійсно, вони обалденно класні. Я їх так люблю, особливо ті хрящики. Але хрящики акуратненько, у мене ж нові зубки від дірочки, ви розумієте. Так що, мої красотулі. Ні, ну я зараз з'їм ребро з кусочком хліба. Зараз трошки посидю і кабачкову ікру, в будь-якому випадку буду їсти, я її дуже люблю. Так що, мої рідненькі, відкривайте холодильник, поїжте. Не лягайте голодні спати. Ідіть гарненько лягайте на правий бочок. І спокійної ночі вам!